У Благодатному благодаті нині не знайти. Були ошатні хати та гарні городи. А тепер самі сліди ворожих обстрілів. Та хай і зранена, але ж домівка, каже пані Надія. Жінка розповідає, до приходу рашистів тут мешкало з 5000 осіб. Зараз немає 20. Сама пані Надія повернулася нещодавно. Була в інтернаті. Багато людей по інтернатах жило. А тепер хочу вернутися. Почати спочатку все. Вже живу, вже буду переходити сюди. Будемо відстраюватися. Говорять, поможуть. Багато людей хоче. Живе жінка поки в оселі брата. Його хата більш-менш уціліла. Оце мій двір. Красивий такий я ставили. Парні на пам'ять. Довго і вічно. Це була колись хата, то був гараж, там машина згоряна. Скутера, все, що заробили. Подружжя селенки повернутися зовсім ще не наважилося, але додому навідуються. Ми сюди прийшли. Ми були в шоці. Посиділи, наплакалися. І, а що далі робити? Хотіли нам накрити хоча б веранду, щоб ми були, жили хоча б в веранді. Чоловік виліз, щоб забрати ті шифер, який залишився. Стіни сипляться. Там не можна нічого зробити, не покласти балки, не покласти шифер. Стіни роз'їжджаються. Торік у березні росіяни оточили Благодатне з трьох сторін та гатили усім, що мали. По старій Снігирьовській дорогі вони цілу ніч йшли ешелони танків. Нам дуже страшно було тут в селі. Казали, сіра зона. А я не казав, я б не казав, що це сіра зона, то червона зона. Це так село розбито. Кожен день тут то взриви, то автоматні, то кулеметні. Періодично загарбники заходили в село, шукали українських військових. Коли ми сидимо в погрібі, чуємо, що хтось іде. Відкриваються двері, і він кидає кирпич і кричить: «Ловіть гранату». Він заходить: «Виходьте з підвалу». Ми повиходили всі. Він: «Солдати між вами є?» Ми кажемо: «Немає, нема нікого». «А де вони?» Ми кажемо: «Ми не знаємо, ми в погрібі весь час». Той погріб і врятував життя, говорить жінка. Цілу ніч обстрілювали наше село. На ранок ми вийшли, то вже ця хата була зруйнована. Посеред двору була вирва. А на ранок вже люди стали виїжджати із села, тому що вже страшно було сидіти далі. Страшно, бо люди бачили, що траплялося з сусідами, які потрапляли під російські снаряди. Одного чоловіка голову, півголови, руку і поховали. Потім мого кума, батька, то також він вже глухий був, вийшов з погріба і приход був, убило. Багатьох людей, багатьох вбивало у нас тут. Я думала, якби убило, щоб зразу, аби тільки не оторвало ні ногу, ні руку, бо ми здорові, нікому не треба. Місяць жили у страху, ризикуючи щомиті, а потім наважилися евакуюватися. 12 кілометрів люди йшли пішки, з дітьми, речами та білими прапорами. У людей не залишилось вибору, вони мусили залишити все, що нажили десятиліттями. Люди, я дивився, як вони виходили з села, то шок, то в них просто шок. Прапор в руках і мовчки, з дітьми йдуть, аби бігом, бо сильно почали стріляти. Виїжджати машинами було страшно, бо окупантів не зупинив би ні напис «Діти», ні біле полотно. Пішки, бо на техніки боялися, бо може дрон, вертольот чи що, бо казали Снігурівки, люди виїжджали, там людей розстріляли в машинах. 12 кілометрів здавалося пеклом. Надія згадує про кожен крок тоді із жахом. І молились, і плакали, і я не знаю, прям як провал якийсь. Це був просто ужас. Поставили Снігурівський на засілля, а там вже якраз Червоний Хрест забирав людей і розподіляв десь далі, везли людей, спасали. Звільнити Благодатне з оточення повністю вдалося лише торік у листопаді. Село практично зруйноване. До того ж повсюди вибухівка. Багато, я не можу сказати, противотанкові хлопці казали, є багато заміновано. Такі снаряди, що впав і не розірвався. Є такі, а вони ж детонують, то коло трактора.
Були у нас, скільки вже, 6 тракторів підірвалися з хлопцями на полі. Нині у Благодатному відновили електропостачання, з'явилася вода. А головне, жива душа Благодатного – люди. Оце ж і вертаємося в село. Вон корови мої вже, і Степанович воду дає їх поїть. Ну, думаємо, що все встановиться, все буде. У людей просто шок. Так і живемо. Ну, ми ж Україна, ми ж все зможемо. Нас травлять, а ми живемо і все, і будемо. Наталя Сінченко, Владислав Натенко. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».